Давньогрецький історик Геродот колись сказав знамениту фразу «Єгипет – це дар Нілу». І він мав рацію. Долина цієї величної річки стала колискою однієї з найбагатших цивілізацій, яку тільки бачив світ. Але сьогодні ми будемо досліджувати Єгипет не через його монументальні піраміди чи загадкові ієрогліфи. Ми будемо читати його історію на тарілках. Коли ми, українці, приїжджаємо до Єгипту, ми часто бачимо лише стандартизовані шведські столи у резортах. Але справжня єгипетська кухня – це не туристичний all-inclusive. Це гігантський, тисячолітній плавальний котел, де змішалися смаки десятків імперій, завойовників, торговців та мігрантів. Це кухня, яка не соромиться запозичувати чуже, геніально адаптувати його і називати своїм. Історія єгипетської їжі – це історія глобалізації, яка почалася ще тоді, коли слова глобалізація не існувало. Згадайте лише, що саме єгиптянам людство завдячує винаходом хлібопечення. Вони першими навчилися використовувати ранні форми дріжджів, і їхні техніки випікання плоского хліба передавалися з покоління в покоління, сформувавши основу всієї близькосхідної кухні. Вони одомашнили і ввели в щоденний раціон часник, цибулю, огірки та дині, які сьогодні є базою для багатьох кухонь світу. Згодом, у греко-римський період, Єгипет став імперською житницею. У цей час їжа стала жорстким маркером соціального статусу. Бідняки жили на зерні, бобових, олії та пиві, тоді як еліта влаштовувала грандіозні симпозіуми у розкішних банкетних залах при храмах, де пили вино, розбавлене водою за грецьким звичаєм. А після арабського завоювання у 641 році нашої ери долина Нілу побачила рис, цукрову тростину та цитрусові. Середньовічний Каїр став серцем ісламського світу. Уявіть собі, кулінарна книга 14 століття під назвою «Канз аль-Фаваїд фі Тавай аль-Маваїд» вже тоді містила рецепти страв із Марокко, Персії та Візантії, що мирно сусідили з місцевими спеціалітетами. Могутні єгипетські купці, відомі як карімі, тримали в руках монополію на торгівлю спеціями, привозячи неймовірні аромати з далекої Індії та Ємену. Тож сьогодні ми вирушаємо на вулиці сучасного Єгипту, щоб скуштувати історію на смак. Ми знайдемо індійських солдатів у тарілці з макаронами, відчуємо смак кривавої мамлюцької помсти у солодкому десерті, розкриємо найбільшу крадіжку в історії випічки та з'ясуємо, чому українські фермери відіграють критичну роль у щоденному виживанні мільйонів єгиптян. Пристебніть ремені, це буде дуже смачно і не менш шокуюче. Перш ніж ми поринемо у вуличну екзотику, нам треба зрозуміти фундамент єгипетського суспільства. І для нас, українців, цей фундамент є до болю знайомим. Мова йде про хліб. В Єгипті місцевий плоский хліб називають аїш баляді. І тут є одна неймовірна лінгвістична деталь. Слово аїш арабською мовою буквально означає життя. Хліб тут не просто додаток до страви чи вуглеводна закуска. Це основа виживання нації. Дозвольте навести трохи цифр, які вразять будь-кого. Щоб прогодувати своє населення, держава Єгипет підтримує наймасштабнішу у світі програму продовольчих субсидій. Близько 72 мільйонів єгиптян щодня отримують субсидований хліб. Кожна людина має право на 5 буханців хліба на день за символічною ціною. Всього 5 піастрів за буханець. Це 5-та частина одного американського центу. При цьому реальна вартість виробництва цього хліба становить близько 80 піастрів. Цю різницю покриває держава. Для єгипетського уряду збереження цієї програми є абсолютним питанням національної безпеки, червоною лінією, перетин якої загрожує колапсом. І це не просто слова. У 1977 році під тиском Міжнародного валютного фонду уряд спробував скоротити субсидії та підняти ціну на м'який білий хліб фіно. Результат – хлібні бунти, які тривали 2 дні, призвели до загибелі понад 70 людей і змусили владу негайно відкотити реформи назад. Але до чого тут Україна?
Річ у тім, що для забезпечення цієї колосальної програми Єгипту потрібно близько 9 мільйонів тонн пшениці щороку. Місцеві фермери, які вирощують озиму пшеницю, здатні дати лише частину від потреби. Решту доводиться імпортувати. До 2022 року приголомшливі 82% всього єгипетського імпорту пшениці надходили лише з двох країн – України та Росії. Коли у лютому 2022 року розпочалася повномасштабна війна і російська армія заблокувала українські порти, це миттєво вдарило не лише по Європі, але й по кожному єгипетському столу. Протягом перших 100 днів війни світові ціни на пшеницю злетіли на 60%, досягнувши 14-річного максимуму, найвищого показника з часів кризи 2008 року. Економічні моделі, що аналізують продовольчу безпеку Єгипту за глобальним індексом продовольчої безпеки GFSI, показали, що індекс цінової доступності їжі в країні впав критично. Уряд Єгипту був змушений в екстреному порядку шукати нових постачальників, наприклад, в Індії, щоб уникнути дефіциту та нового соціального вибуху. Тож, коли ви бачите, як єгипетський робітник на вулиці Каїра відламує шматок айш-баладі і вмочує його в хумус, пам'ятайте, цей шматок хліба міцно зв'язаний невидимими нитками геополітики з працею українського фермера. У сучасному світі їжа – це завжди політика. Ми залишаємо політику і переходимо до найцікавішого – вуличної їжі. І почати ми маємо зі страви, яка викликає найбільше здивування у туристів, але є абсолютною релігією для єгиптян. Зустрічайте кошарі. Коли ви вперше бачите кошарі, ваш мозок може зламатися. Українська кулінарна традиція звикла розділяти вуглеводи. Ми їмо або макарони, або рис, або кашу. Кошарі ж порушує всі закони здорового харчування, скидаючи все це в одну тарілку. Це мікс із рису, дрібних макаронів, переважно діталінів, спагетті, вермішелі та чорної сочевиці. Зверху ця вуглеводна гора посипається відвареним нутом, хрусткою смаженою цибулею і рясно поливається гострим томатним соусом із часником та оцтом. Звучить як хаос, але на смак це геніальна симфонія. Виникає логічне запитання. Як взагалі з'явилася така дивна комбінація? Відповідь ховається в історії імперій та міграцій. Незважаючи на те, що кошар є національною стравою Єгипту, її коріння проростає за 5000 кілометрів від долини Нілу, в Індії. У традиційній індійській кухні існує стародавня страва кічрі або кічді, яка складається з рису та сочевиці, зварених в одному казані. В Індії ця страва асоціювалася з вдачею та процвітанням. Як же вона потрапила до Єгипту? На початку 1900-х років, під час Першої світової війни, Єгипет був британським протекторатом. Разом із британськими військами сюди прибули індійські солдати, які служили в імперській армії. Сумуючи за домом, вони почали готувати своє кічрі з тих інгредієнтів, що були під рукою. Але кошарі не було б кошарі без італійців. У ті часи в Єгипті, особливо в Олександрії та Каїрі, проживала велика італійська діаспора. Саме вони, за свідченнями істориків харчування, додали до індійського рису свій улюблений інгредієнт – пасту. Фінальний штрих зробили самі єгиптяни. Місцеві кухарі адаптували страву до близькосхідних смаків, додавши до неї смажену хрустку цибулю, нут і, найважливіше, насичений прямий томатний соус із часником, оцтом, кмином і паприкою. Отже, давайте розберемо на компоненти, що таке кошарі, яка культура походження, вплив і яку кулінарну функцію у страві відіграє той чи інший інгредієнт. Рис та чорна сочевиця. Це Індія. Страва кічрі, привезена солдатами Британської імперії. Вона формує щільну текстурну основу та є джерелом рослинного білка. Макарони, спагетті, вермішель. Це, звісно, Італія. Вплив місцевої італійської діаспори. Надає контрасту текстур, м'якість та об'єму. Томатний соус із часником та оцтом. Це вже Єгипет або Левант. Місцева адаптація.
Об'єднує всі сухі інгредієнти, додає кислотності та гостроти, що розбиває важкість вуглеводів. І смажена цибуля та нут. Це Близький Схід, регіональні традиції. Вона забезпечує хрусткіт, цибуля та м'який горіховий присмак, нут. Ця страва є повністю веганською, якщо готується на рослинній олії. Вона дешева, неймовірно ситна і зручна для масового харчування. В Єгипті навіть є традиція. Якщо ви з'їли порцію, але ще не наїлися, ви можете підійти до продавця і попросити кемала – невелику додаткову ложку кошарі, щоб ідеально втамувати голод. Культурна цінність цього вуглеводного гібрида настільки величезна, що у 2025 році Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО офіційно внесла кошарі та пов'язані з ним практики до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства. Кошарі – це живий монумент тому, як колоніалізм, війна та міграція можуть народити справжній кулінарний шедевр, який сьогодні обожнюють від бідних робітників до заможних міністрів. Після ситного кошарі завжди хочеться чогось солодкого. І тут на сцену виходить десерт, історія якого змусить здригнутися Джорджа Мартіна з його «Грою престолів». Зустрічайте Ом Алі. На вигляд це невинний, неймовірно смачний хлібний пудинг, запечений у глиняному горщику. Він складається з шматочків хліба або листкового тіста фетер, рокак, щедро просочених гарячим молоком, вершками, цукром із додаванням родзинок та різноманітних горіхів. За текстурою він м'який, вершковий, тане в роті. Але історія його появи написана кров'ю. Повернемося у 13 століття, у часи раннього мамлюцького султанату. Головна героїня цієї історії – неймовірна жінка на ім'я Хаджар ад-Дур, чиє ім'я поетично перекладається як «дерево перлин». Вона була першою і єдиною жінкою, яка одноосібно правила Єгиптом в ісламську епоху. Коли її чоловік, султан з династії Аюбідів ас-Саліх, помер під час облоги Єгипту хрестоносцями, вона приховала його смерть, перебрала на себе командування і розгромила війська хрестоносців. Але ісламський світ того часу не був готовий бачити жінку на престолі. Під загрозою бунту через 80 днів свого самостійного правління Шаджар ад-Дур була змушена вийти заміж за могутнього командира мамлюків Ес-ель-Діна Айбека. Вона погодилася на цей шлюб лише з однієї умови. Айбек мав розлучитися зі своєю першою дружиною. Ту покинуту дружину звали Ом Алі, що в перекладі означає «мати Алі». Айбек став офіційним султаном, але Шаджар ад-Дур продовжувала тримати реальну владу у своїх руках. Втомившись від ролі маріонетки, Айбек вирішив укласти новий політичний шлюб із принцесою Мосула. Коли дерево перлин дізналося про цю зраду, вона діяла рішуче. У 1257 році за її наказом Айбека вбили мечем. Проте цей політичний крок став її фатальною помилкою. Вона втратила підтримку мамлюків. Владу захопив син убитого Айбека від першої дружини юний Аль-Мансур Алі. І він віддав полонену Шаджар ад-Дур у своїй матері, тій самій Ом Алі, яка роками чекала на помсту. Ом Алі не просто стратила суперницю. Вона наказала своїм служницям забити Шаджар ад-Дур до смерті дерев'яними черевиками, які називалися куб-капс. Тіло колишньої володарки скинули з даху цитаделі, і сьогодні її могила знаходиться неподалік мечеті Ібн Тулуна. А щоб відсвяткувати свою криваву перемогу, тріумф справедливості та сходження сина на престол, Ом Алі наказала королівським кухарям створити абсолютно новий, найсмачніший десерт і роздати його всім мешканцям Єгипту. Кухарі взяли прості інгредієнти бідняків – хліб і змішали їх з інгредієнтами багатіїв – цукром, горіхами та молоком. Десерт став настільки популярним, що його назавжди називали іменем замовниці – Ом Алі.
Звісно, існує і добра фольклорна версія, нібито Ом-Алі була просто доброю жінкою з села, яка пригостила султана подорожнього, чим Бог прислав. Але історики та місцеві жителі більше люблять версію з мамлюцькими інтригами та дерев'яними черевиками. Зрештою, їсти це десерт з історією помсти набагато смачніше. Якщо ви думаєте, що французи винайшли круасан, то приготуйтеся до ще одного культурного шоку. Символ французького ранку має глибоке коріння, яке тягнеться через Австрію та Османську імперію просто до стародавнього Єгипту. Знайомтеся, фетір мешалтет – це гордість єгипетської випічки. Багатошаровий корж із неймовірної кількості тонких шарів тіста, щедро промазаних сам на беладі, місцевим топленим маслом. В Єгипті це символ гостинності. Саме фетіром пригощали президента США Барака Обаму під час його візиту до Каїра у 2009 році. Його їдять з медом, солоним білим сиром або просто так. Історія фетіра починається ще за часів фараонів. Тоді його називали фетір молтут. І він використовувався як священне підношення богам у храмах. Минали тисячоліття. Єгипет підкорювали різні імперії, але рецепт листового тіста вижив. У період правління тих самих мамлюків єгипетські пекарі почали експериментувати з формою і створили кресцен фетір – випічку у формі півмісяця. Вважається, що саме завдяки активним торговельним зв'язкам і постійному культурному обміну концепція багатошарової випічки у формі півмісяця почала свій рух у бік Європи. Європейська ж історія підхоплює цю естафету у 1683 році. Відбувається історична битва – облога Відня військами Османської імперії, до складу якої тоді входив і Єгипет. За легендою, віденські пекарі, які працювали вночі у підвалах, почули, як турки-османи риють підкопські стіни. Вони підняли тривогу і врятували місто. На честь перемоги вони створили рогалик кіпфер – випічку у формі мусульманського півмісяця, який був зображений на османських прапорах. Ідея полягала в тому, що віденці могли буквально з'їсти символ свого ворога. До Парижа ця австрійська, а в глибині душі османсько-єгипетська випічка потрапила набагато пізніше. Хтось приписує це Марії Антуанетті, але більш достовірні історичні факти вказують на 1839 рік, коли австрійський підприємець Аугуст Цанг відкрив у Парижі віденську пекарню і почав продавати кіпферлі парижанам. Французькі пекарі адаптували рецепт, створивши ідеальне ламіноване тісто і назвавши його французьким словом круасант – півмісяць. Тож наступного разу, коли ви будете пити каву з круасаном у Парижі, згадайте про єгипетських жінок, які з тисячоліттями розтягували тісто для фетір мешалтет на берегах Нілу. Якщо Каїр – це серце Єгипту, то Олександрія – це його вікно у світ. У 19 та на початку 20 століття Олександрія була одним із найбільш космополітичних міст Середземномор'я. Тут жили величезні громади італійців, греків, турків та вірмен. Їхній вплив настільки глибоко вкорінився в місцеву культуру, що створив унікальний гастрономічний мікс, не схожий на решту Єгипту. Коли ви будете в Олександрії, ви не маєте права поїхати звідти, не скуштувавши кебда ескандарані – знамениту олександрійську печінку. В Україні ми звикли до печінки тушкованої в сметані або просто смаженої з цибулею. Але єгипетсько-середземноморський підхід абсолютно інший. Олександрійська кебда – це вибух смаку. Яловичу або овечу печінку нарізають дуже тонкими смужками і довго маринують у потужній суміші оцту, лимонного соку та величезної кількості роздертого часнику. Чому так багато кислоти? Оцет виконує магічну функцію. Він нейтралізує специфічний запах нутрощів і розщеплює волокна, роблячи печінку неймовірно ніжною. Далі до маринаду додають складний букет близькосхідних спецій – кмин, кардамон, корицю, коріандр і м'яту.
М'ясо миттєво обсмажують на розпеченій олії з великою кількістю зеленого перцю чилі. Подаються чудо в м'яких булочках фіно, схожих на булочки для хот-догів, або в коржах баладі з густим соусом тахіні, кунжутною пастою та скибочкою лайма. Історики кулінарії зазначають, що хоча точне авторство цієї страви невідоме, техніка використання оцтово-часникових маринадів та інтенсивних прянощів є прямим наслідком змішання грецьких, італійських та османських кулінарних традицій, які вирували в Олександрійському порту. Це ідеальний приклад того, як емігранти адаптують місцеві дешеві продукти за допомогою своїх традиційних технік, створюючи шедеври швидкого харчування. Вплив іноземців на єгипетську кухню – це не лише страви давно минулих днів. Цей процес відбувається прямо зараз, на наших очах. За останнє десятиліття Єгипет став домівкою для понад 1,5 мільйона сирійців, які рятувалися від війни у своїй країні. І вони привезли з собою найцінніше – свої кулінарні традиції. Сьогодні у передмістях Каїра, таких як місто 6 жовтня, існують цілі райони, які місцеві називають маленькою Сирією. Там є знаменитий сирійський пасаж, де працюють десятки ресторанів, кав'ярень та пекарень із назвами на кшталт Шам або Алеппо. Як кажуть самі мігранти, тут ти відчуваєш себе так, ніби гуляєш вулицями Дамаска. Їхній вплив на ринок вуличної їжі в Єгипті став колосальним. Найяскравіше це видно на прикладі шаурми. Страви, яка об'єднує весь Близький Схід, але має кардинальні регіональні відмінності. Щоб ви розуміли, як сирійці змінили правила гри, давайте порівняємо. Традиційну єгипетську шаурму та сирійську шаурму – сучасний тренд в Єгипті. Основне м'ясо в єгипетській шаурмі – це яловичина та баранина. В сирійській – переважно курка або баранина. Профіль спецій. В єгипетській – це традиційні місцеві суміші спецій. В сирійській – теплі, солодкуваті спеції – кориця, кардамон, духмяний перець, сумах. Соуси та добавки. В єгипетській шаурмі багато кунжутної пасти, тахині та свіжих овочів. В сирійській – соус тун часниковий, гранатова патока. І ключова фішка. Єгипетська шаурма подається як бутерброд у єгипетському хлібі, а сирійська – обов'язкова наявність хрустких маринованих овочів та картоплі фрі прямо всередині рогу. Сирійські кухарі також стикаються з проблемою адаптації. Деякі специфічні сирійські інгредієнти, як от, наприклад, дика вишня, махалеб або спеціальні оболонки для ковбас – фаварек, в Єгипті важко знайти. Тому їм доводиться експериментувати, створюючи нові ф'южн-варіанти страв. Сьогодні сирійська їжа стала невід'ємною частиною кулінарного ландшафту Єгипту. Так само, як колись італійська паста влилася в кошарі. Глобалізація продовжує прискорюватися, і сьогодні її головним двигуном є соціальні мережі. Сучасні єгипетські кухарі постійно винаходять нові способи привабити клієнтів, об'єднуючи багатовікові традиції із західними брендами та трендами. Візьмемо, наприклад, кунафу – розкішний десерт із тонких, як волосся, ниток тіста – кадаїф, запечених із сиром або густим вершковим кремом і залитих цукровим сиропом із трояндовою водою. Цей десерт з'явився в Єгипті ще в X столітті за часів правління династії Фатімідів, які заснували Каїр. Дослідники кулінарії зазначають, що середньовічна кунафа була зовсім інакшою. Її робили з дуже тонкого плаского хліба, нарізаного смужками. Але сьогодні традиції ламаються з неймовірною швидкістю. Вуличні пекарі та модні кафе почали робити нутелла-кунафу, де замість традиційного сиру тісто наповнюють шарами італійської шоколадної пасти. Також з'явилася манго-кунафа та варіації з свіжими фруктами, які стають хітами продажів під час священного місяця Рамадан. Але якщо ви шукаєте абсолютний апогей кулінарного ф'южену та експериментального вуглеводного навантаження, вам треба завітати до закладу Ель-Карнак у центрі Каїра. Їхня фірмова страва називається
Ця страва порушує усі закони кондитерського мистецтва, скидаючи найпопулярніші десерти в одну пластикову миску. Уявіть собі шари. Спочатку йде ніжний рисовий пудинг. На нього кладуть шматки солодкої мангової запіканки – басбуса. Далі шматочки тієї самої традиційної кунафи. Потім гору свіжих фруктів – яблука, банани, манго. Все це заливається густим полунично-манговим соком і вінчається гігантською ложкою жирних сільських вершків, які тут називають кішта. Бомба – це ідеальна метафора сучасної єгипетської вуличної їжі. Гіпернасичена, хаотична, інтернаціональна і неймовірно смачна. То що ми зрозуміли під час цієї гастрономічної експедиції? Ми звикли думати, що історія – це те, що записано у пильних манускриптах або висічено на стінах гробниць фараонів. Але насправді найточніший і найчесніший архів людства знаходиться на наших тарілках. Єгипетська вулична їжа довела, що культури ніколи не існують в ізоляції. Кошарі – це пам'ятник британським колоніальним амбіціям, переміщенню індійських солдатів та італійської імміграції. Десерт Ом-Алі зберігає пам'ять про політичні інтриги та жорстокість мамлюцьких правителів. Круасан та фетір Машалтет розповідають про війни імперій у серці Європи та давньоєгипетських богів. А сирійська шаурма – це ж смак болю сучасних мігрантів, які намагаються зберегти частинку свого дому на чужій землі. І найголовніше для нас – у цьому глобальному котлі є місце і для України. Скромний єгипетський плоский хліб, той самий айш-баладі, який означає життя, щодня нагадує нам, наскільки сильно світ залежить від праці українських аграріїв та стабільності в нашій країні. Куштувати Єгипет означає куштувати саму історію. Дякую, що пройшли цей шлях зі мною. Підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі, яка страва вразила вас найбільше. І до зустрічі у нових подорожей!